Наступна наша доповідачка – це Марія Мідведь, кандидатка філософських наук, директорка наукової бібліотеки Ужгородський національний університет міста Ужгород. І тема називається «Репрезентативні віртуальні колекції матеріалів про вчених вишу. Досвід бібліотеки Ужгородського національного університету». Колеги, я прошу пам'ятати про регламент, щоб я так некоректно вас не зупиняла. Куда-то нажимати. Our next speaker is Ms. Maria Medved, candidate of philological science, a director of scientific library, Ushkhorod National University. And her report is called Representative Virtual Collections of Materials About Scientists of the Higher Educational Institution, the Experience of Library of Ushkhorod National University. So please, Ms. Maria, the floor is yours. Вітаю шановних учасників сьогоднішнього зібрання. Метою мого проголошення є практичні дослідження досвіду створення та застосування репрезентацій віртуальних колекцій матеріалів про вчених Ужгородського національного університету як одного з вагомих механізмів популяризації науки університету. Dear colleagues, I'm very happy to be here, and the topic of my presentation is a representative virtual collections of materials about the scientists of the higher educational institutions. And I would like to present the experience of a library of Ushkhorod National University. Дослідження стали підтвердженням важливої ролі бібліотеки в підтримці та популяризації науки та культури краю як важливого чинника практичної бібліотечної допомоги соціуму у період важких випробувань для української держави. Our researchers they stated the important role of library as support in popularization of science and culture of the region is the very important factor of practical library support to the society in the period of difficult challenges in Ukraine. Не дивлячись на складні події в житті країни, яким став період пандемії COVID-19 та російсько-української війни, бібліотечна галузь України все ж відчуває стрімке піднесення інноваційних впроваджень. Впровадження нових методів роботи бібліотек спричинене нагальною потребою доступу до інформації. Despite the influence of COVID-19 pandemic situation, our Ukrainian library sphere is still feeling the upstream in development, and this development is caused by the great need of using the relevant information. Наукова бібліотека Ужгородського національного університету – одна з флагманів освіти і науки Закарпаття. Сьогодні книгозбірня УЖНУ володіє найпотужнішим в Закарпатті фондом друкованих видань 1 600 000 та колекцією електронних академічних текстів понад 55 тисяч файлів. Today, the library fund of our university is more than 1 million and 600. Пані Марія, 1 600 000 – це діджиталізовані, ви мали на увазі? Це друковані видання. Це друковані. One million and 600 issues, printed issues, in the collection of the library of Ushkhorod National University. В університеті здобувають освіту понад 16 тисяч студентів, серед яких, не дивлячись на воєнний стан, 1 600 студенти-іноземці. And here in our university, more than 16,000 students are taking courses despite the martial law here in Ukraine, and more than 1,600 among them are foreign students. Підготовку майбутніх фахівців здійснюють понад 1200 викладачів, серед яких 177 професорів, докторів наук, професори. Так, так.
So the addition of the future specialists is realized by 1,256 lecturers, among them more than 177 are doctors of science professors. Попри складні політичні і економічні умови в державі, бібліотека не зупинилася на стремлінні відповідати вимогам часу. Бібліотека орієнтується на кращих практиках світових, тому сміливо впроваджує нові проекти. So despite war in Ukraine and all these difficult times we have, our library is developing right now and implementing new projects. Ними є розширення можливостей електронного каталогу, застосування цілого ряду онлайн-послуг, оновлення сайту, бібліометрична та наукометрична підтримка науковців вишу, проведення ряду конференцій і багато інших застосунків. Among these projects are the improvement of our e-catalog, the whole spectrum of online services, the renewal of our website, the bibliometrical and science metrical support of researchers of our high institution, meetings at conference, and many other projects. З метою поширення результатів наукових досліджень учених у національному і світовому інфопросторі та популяризації науки власного вишу, бібліотека УЖНУ розпочала роботу зі створення та репрезентації віртуальних колекцій науковців УЖНУ університету. To share the work experience of our researchers and to popularize the science, our library of Ужгород National University began to create virtual collections about our researchers. Під поняттям репрезентація або електронне представлення розуміється демонстрація в мережі інтернет за допомогою веб-технологій, віртуальних образів спеціальних підібраних творів друку та відомості про їх авторів. Under the term representation, we mean to share in internet the virtual images of printed issues and their authors. Головною метою репрезентації стало представлення віддаленим користувачам матеріалів про життєвий шлях та наукове становлення вченого, огляд його напрацювань, ознайомлення з книгами автора та можливостями їх використання. For the remote users, it is given the short biography of the researcher, his scientific way, his works, and how this remote user can use his researchers. Перевагою репрезентації стали ряд доповнюючих характеристик, таких як різноманітні зображення, відео, звукозаписи, анімаційні елементи, оцифрування оригінальних документів тощо. For users to be served, to be used, it is also included different images, video files, audios files, some animated files, and digital files. Перші представлення репрезентації відбулися у 2020 році під час пандемії. So the first exhibition, yes, of the this representation took place at the year 2020 during COVID-19 pandemic. Це стало окремим проектом під назвою «Віртуальні книжкові виставки, огляди і презентації». It became the separate project under the title Virtual Book Exhibitions, Reviews, Presentations. Проект включав у себе декілька тематичних блоків: літературні огляди, тематичні виставки, наукова гордість Ужгородського університету. The project included several thematic blocks, among them literature reviews, thematic exhibitions, scientific pride of Ужгород National University, dates and events.
Бібліотека обґрунтовано зупинила свій вибір на мережі Facebook, яку вибрала вже як опробовану платформу від своєї сторінки «Наукова бібліотека УЖНО». Our library definitely choose the Facebook platform for enlightening all our materials. Одночасно з провадженням згаданого проекту бібліотека ініціювала і успішно провела ряд щорічних науково-практичних конференцій. Alongside with the above-mentioned project, the library of our university initiated and successfully launched some annual scientific and practical online conferences. Першою стала конференція у 2019 році під назвою «Використання інструментів веб-технологій як основа розширення бібліотечних онлайн-послуг у формуванні сучасного іміджу бібліотеки». The first conference took place in the year 2019 under the topic «The usage of instrument of web technologies as the basis for development of a library online services in the formation of the modern image of the library». Наступною стала конференція під назвою «Сучасні завдання та пріоритети діяльністю бібліотек вищих навчальних закладів. Шлях інновацій». Вона відбулася у 2020 році. The next conference under the title Contemporary Tasks and Priorities of Activities of Libraries of Higher Educational Institutions, The Way of Innovations. This conference took place in June the year 2020. У жовтні 2021 року була наступна конференція. Слайд 8. In October 2021 we had the third Наукова conference. Бібліотека успішно розпочала створення власного електронного продукту під серією «Наукова гордість університету». The Scientific Library started developing its own e-product under the title Scientific Pride of University. Другим блоком стало представлення репрезентацій серії «Видатні Закарпатці», «Видатні постаті Закарпаття». The second block was about the representation of prominent people from Закарпаття region. Третім блоком стала серія «Історія УЖНУ» Ужгородського університету. The third block was about the history of Ужгород National University. Бібліотека УЖНУ розробила власний механізм у підборі документів, матеріалу для представлень. The Library of Ужгород National University developed its own mechanism for choosing and representation of documents. Його критерії – підбір кандидатур науковців, підбір джерел для бібліотеки, оцифрування джерел і згода автора на оприлюднення матеріалів. So among the criteria are to choose the candidates to be represented, to choose the sources, about these candidates to digitalize these sources and to have the permission of the candidates. Як і всі книгозбірні світу, бібліотека дбає про підтримку і поширення своїх електронних репозитарій. Базою для них є сайт бібліотеки, соціальні мережі і університетський репозитарій. As all libraries among all over the world, we care about our data and about developing them into society through our site, through our social media and through our university repository. Висновки. Репрезентативні віртуальні колекції матеріалів, створені науковою бібліотекою УЖНУ, продовжують поширення світом. Для них відсутні кордони і часові бар'єри. So, conclusions. The representative virtual materials of Ужгород National University continue to move into information through the world without any barriers.
репрезентації стали суттєвим механізмом популяризації та підтримки інтересу до найавторитетніших імен закарпатців. These representations became very authoritative materials and sources about the most prominent figures of science in Закарпаття region. Miss Maria has some internet connection troubles, I think. Пані Марії, да, шановні колеги, дуже цікава доповідь, і я прошу взяти до уваги, з яким натхненням бібліотека Ужгородського національного університету поширює інформацію про своїх науковців, які титанічні роботи вони роблять, щоб спрямувати свої зусилля на те, щоб імідж університету покращувався не тільки в Україні, а і за кордоном. І кожен із нас, кожна бібліотека може це зробити. От просто може це зробити, а можливо і повинна це робити. Щиро дякую, пані Марії, дуже цікаво. Будь ласка, колеги, пишіть в чаті. Our dear colleagues, please pay attention to this huge amount of work that Miss Maria has done as to promotion of the scientific representatives of Ushkhorod National University, to promotion them not only through Ukraine but all over the world. And so please, if you have any questions or comments, you are welcome to put them in the chat.